До нашого міста завітали представники Асоціації молодіжних центрів України. У рамках карантинної експедиції члени всеукраїнської спільноти розповіли працівникам Хмельницького молодіжного центру про нові проекти та поділились практичним досвідом роботи з молоддю. Під час коронавірусу, під час епідемії ми вирішили таким чином підтримати 23 молодіжних центри у 8 областях України. І на машині ми 8 днів підряд зараз їдемо всією Україною. Ми привезли методичні матеріали там про асоціацію, про конкурс для молодіжних центрів, який ми зараз об'являємо новий. Також представники асоціації передали міському молодіжному центру табличку, яка підтверджує їхню співпрацю. Нам дуже приємно, що ми входимо в величезну сім'ю, де знаходиться понад 300 молодіжних центрів з усієї країни. Ми маємо можливість консолідуватися і так само радитися по дуже багатьох питаннях, спільно вирішувати певні аспекти зі сторони молодіжної політики та лобіювати їх на найвищих рівнях. Наразі в нас є жива спільнота, в якій молоді люди можуть обмінюватися досвідом, питати один одного поради, які активності проводити, якщо в когось є питання по юридичних питаннях або там по фінансуванню молодіжних центрів, так само ми намагаємося їм допомогти. Під час зустрічей, які відбуваються в різних містах України, представники Асоціації молодіжних центрів знімають соціальний ролик про кожен молодіжний осередок та готують фоторепортаж. Зроблено декілька кліпів, декілька відеоматеріалів, одне розгорнуте 40-хвилинне інтерв'ю, де ми якраз розповідаємо про декілька важливих аспектів. Це створення, діяльність, якісь такі наші кризові моменти, які ми переживали, які ми переживаємо, ті проблеми, з якими ми щоденно маємо можливість десь зустрічатися, а саме головне, як ми з ним виходимо і як ми будуємо плани на майбутнє. Пізніше ці ролики розповсюджують у соціальних мережах, аби молодь дізнавалась про місця, де вони можуть знайти нових друзів, цікаво провести час та здобути нові знання. Карина Нестер, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.